В'язані речі найпопулярніші у прохолодну пору року. Сьогодні ми навчимося з вами в'язати. А допоможе нам у цьому Катерина Маницька, майстриня. Катюша, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Ось подивіться, які гарні в'язані речі вже є. Ось тут у нас на столі ми можемо їх показати вам і розказати, як можна з ниток, з спиць і, можливо, з крючка зробити ось таку гарну річ, так? Да. У нас є шапочки. Катюш, ось такі зараз, ну, просто надзвичайно популярні шапки. Подивіться, які тоненькі, ну, такі от в'язані і теплі водночас. Можна їх навіть, можливо, приміряти, якщо зможете, так? Ну, якусь, може, шапочку, яка там, на ваш погляд, яка на вас дивиться. В основному, це всі дитячі. Це всі дитячі. Ага, да. Значить, не приміряємо. Ні, ну, це може ти подійде, звісно. Може, ця підійде, бачите? Гарна. З дуже гарним сердечком, ось тут зв'язаним, і ось вона трошки отак завертається. Такі речі в'язані, вони дуже теплі. Вони і теплі, тому що вони і справді гріють, а з іншого боку вони теплі, тому що зв'язані власними руками. І ваша донечка, от яка вже теж чекає маму, вона прийшла з мамою і з татом сьогодні до нашої студії. І з задоволенням нам тут дала оці шапочки приміряти, показати, як вони виглядають. Вашій донечці ми теж будемо передавати привіт звідси і показувати, як же так можуть виглядати такі гарні шапочки. Подивіться. Дуже класні, з таким бубоном маленьким зверху, дуже охайний. Катюш, розкажіть, ось такі шапки, вони зараз дуже популярні. І маленькі дівчатка стають одразу дуже модними, тому що носять, ну, таку прикрасу, я би сказала. Різного типу, зараз вони і такі прямі модні, і з такими великими бубонами, трошки меншими. Як ви створюєте дизайн для майбутньої шапки, наприклад? Ну, на самом деле, то есть сейчас все вдохновение – это интернет. Угу. Ну, как бы… все ще є, і плюс ще да. Своє бачення, мабуть, да, так? Да, да. Ну, где-то, да, уже добавляешь своє, но в основному, з чого все началось, это ролики Ютуба. Угу. Я думаю, каждая мамочка находила себя в декрете, чем-то занималась, вот. Ко мне пришло вот это. Ага. Основные примеры – это были ролики Ютуба, а потом уже началось, ну, где-то что-то от себя добавишь. Потому что я художник, я так вижу. А як? Я вижу звичайно, по-своєму. Звичайно, по-своєму кожна майстриня зробить те, що їй подобається, і буде вносити ту краплинку себе, своєї душі, свого бачення. Ну от це така шапочка, яка трошки, ну, зараз, можливо, я не знаю, ну, підійде вона і на таку погоду, але для донечки, мабуть, треба щось тепліше. Да, это на осінь, это тонка, она із в составі нету шерсті, поэтому она не греет, но она мягкая. Так, ну, а ті, які зараз, то це вже, мабуть, ось з рукавичками. От зараз теж я покажу, як виглядають малесенькі рукавички. Подивіться, які гарнюні. Отакий комплект можна теж зробити для вашої донечки. Дуже гарна шапочка, і вона буде личити, я думаю, що кожній модниці буде дуже гарно. Ось так вона виглядає, такий з натурального, ну, з матеріального матеріалу такий бубончик. Да, це із єнота. Пампон можна зробити із ниток, а можна брати більш натуральні матеріали. Ну, єнот же є, от бачите, прикраса така невеличка. І якщо є рукавички, є можливість зв'язати рукавички, можна ж рукавички додати. Да, і ще є шарфик. І шарфик. А, це тут три речі. Ну, да, можна і дві-три так додавати. Ось, комплект. Так. Комплект дуже теплий. Я вже зараз, коли приміряла, я зрозуміла, що він просто надзвичайно теплий, дуже класний такий варіант носити ось таку шапочку, шарфик і рукавички взимку навіть. Вони будуть гріти. Можна під низ надіти ще одну тоненьку шапочку. І для вашої красуні, ось, будь ласка, ось такий буде набірчик з гарних речей. А діти, до речі, часто дуже капризують і не хочуть носити, особливо тоді, коли є вміст на натуральних матеріалів, коли там є, наприклад, шерсть, так? Чи там, ну, не знаю, щось натуральне, те, що може колоти. Ну, на самом деле, сейчас очень большое разнообразие материалов. Это может быть из шерсти 100% меринос, который не будет у нас колоть ребенку. Здесь в шапке в составе, там, помимо шерсти, есть кашемир. То есть он смягчает
И она настолько теплая, что под низ ничего не надо. То есть, если может, посмотрите, там увидите, там нет ни подклада, ничего. Mm, да. Ребенок ходил в самые стойкие морозы, mm-hmm. в этой шапке, в этих варежках, и ей абсолютно не было холодно. Бачите, як добре. Ось так можна зробити. Головне знати, з якого матеріалу виготовити, зв'язати таку шапочку. А скажіть, Катю, будь ласка, чи кожна мама може це зробити? Абсолютно. Так? Абсолютно. А ви от зараз принесли з собою такий клубочок, і є навіть спиці, і ми зможемо теж показати, як же ж правильно їх тримати в руках, і чи можна в'язати, чи можна навчитись зробити декілька петель, з чого починати, вот як це робити. Дома я даже зробила. Ось такий початок. Образець. Ага. Ну, що, що, ось такі дві спиці у нас є, наприклад. Нас є... Це для тих, хто зараз вдома і дуже хоче зв'язати таку шапочку власноруч. Ну, значить, починаємо же ми з набору петель. Ага, ось у мене теж є біленький такий клубочок. Да. Отматуйте собі, тобто для шапки ми заміряємо, скільки нам потрібно ниток для набору петель. В общем, ми вичисляємо, ну, давайте по діаметру голови. Так, да, ми діаметр... оставляємо хвостик. А як ми діаметр? Тобто ми ось так прикладаємо, так? Да, чи нам потрібен діаметр голови. Так. І потім ми діленнями переносимо це в петлі. Так, зрозуміло. Ну, нічого, там, ну, нічого складного нет. немає. Да. Так, тепер ми беремо отрізок, хвостик, який нам понадобиться. Угу. Вот, оставляємо його по леву руку. А, залишаємо. Да. А для чого він должен болтатися? А чому це він повинен? Тому що він у нас і буде перевращатися в петлі на спицах. А, так. Да, то есть, ну, ви його оставили, і він у вас по леву руку висить. Так. Ой. Ага. Ну, клубочок вже втік трошки, ну нічого. А, далі, смотрите. Угу. Сквозь указательный. Так, шукаємо. Ага. Далі. Сквозь указательный и большой палец вы делаете петельку и зажимаете вот так. Так, вот це так. Да, абсолютно верно. Угу. Далее снизу спицами подхватываете. Угу. Вот в эту петельку на большом пальце. Угу. Так? И теперь сюда вытягиваем. Подхватываете вот так. Ага. Так. Видите, образовывается петелька на большом пальце. Засовываете. А указательным набрасываете. Ага, так. І обратно в петелечку. Так? І отак. Да. Ага. Вот, первый уже у нас получили. Ось, є. Дальше тепер далі, проще. Ти сам... Дальше просто под большой указательным накидываем в петельку. Так? І ось так. Да. І це вже у нас виходить. Да. Так, це вже початок. Початок. Значить, ми це можемо дуже швидко робити. І, да, так, ну на самом деле, да, ми це можемо дуже швидко зробити. Подлюбимий серіальчик. Так, ось чому, а я не знаю, може в когось є більше часу, так, дивитися серіали. Ну, і зараз такі жінки швидко працюють, у них стільки всього є, але коли ви сидите вдома, у вас з дитиною, наприклад, малою, у вас з'являється більше часу. Ну, звісно. І тоді якраз можна щось, може, і зв'язати. Ну, от дивіться, отакі от ми зробили, це початок, так? Да. Ну, давайте потім... от на ньому завершимо, бо, ну, щоб ми багато не робили, тобто ми оцю ниточку, яка у нас тут она у нас остается. Потом мы можем ее вправить в вязание, обрезать. Ну, зробити з нею те, що нам потрібно буде, але то вже потім буде. Да, ну, да. Ось такий ж клаптик у нас є. Що далі? Далі витягуєте одну спицю. Витягуємо. Одну, неважливо, де вона буде. Неважно. Так. І розворачуєте к себе, щоб дві нитки були по правую сторону. Так, дві нитки Ви не з тої сторони закручуєте. Все, не стой, нічого. Ага. Нитка, которая к клубочку, должна быть у вас с правой отак? Стороны. Це отак. Все. Да. Все, я вже зрозуміла, є. Правильно? Угу. Да. Дальше нитку, которая у нас идет к клубку, мы берем на большой палец. На великий вот так, палец. Вот, мы ее вот так вот чуть-чуть в натяг. Вот, видите, ага, вот у меня спица. Так, є. Угу. Смотрите теперь. Продеваем спицу. Сюди? Изнутри. Так? Да. Изнутри вот так вот. Угу. Пальчиком указательным накидываете. Накидаємо. И проворачиваете ее. И провертаємо. Внутрь. И что, вытягаем? Да, и вытягиваем. И вытягаем. И спицю, ось так, вытягаем. Угу. Так, правильно? Все, є. Так? Почти. Давайте. А у вас як? Давайте еще раз. Просто нужно было ее изнутри поддеть. А, звідси. Да. Так, а якщо я с цього боку її возьму? Ну, мы можем первую всегда петлю и снимать. Потому что некоторые снимают. А, можемо і знімати просто. Да, первая петля иногда снимается. Ясно. Ну, это смотря какое вязание. Ну, вот можна как и в пледе, например, мы снимаем первую петлю, а последнюю мы всегда провязываем изнаночной. Ну, тобто ось так можна теж. Да. Так, якщо буде? Да. С первой можно.
Так. Дальше мы опять берем вторую, то есть мы сейчас вяжем лицевыми петлями. Так, це лицеві петлі. Так, продеваем изнутри, вот так вот, накидываем указательным пальцем. И вытягиваем. И изнутри мы выводим, да, спицей новую петлю. Вот получается у нас вот такая косичка. Так, яка гарна. Бачите? Супер. Так, ну в мене трошки вона інакше вийшла. Трошки інакше. Ну це, знаєте, можна ж може сказати собі, що ось є ще й такий варіант. В'язки. До речі, можна щось може і за цей час і придумати щось своє. Це точно. Елементи в'язання. Так, ну і далі ми так продовжуємо. Так, далі ми продовжуємо. Скільки це треба зусиль для того, щоб все це зв'язати? Ну, я собі не уявляю, мабуть, ви в'яжете і в'яжете і в'яжете, щоб це все зв'язати. Ну, на самом деле, вот таку шапочку можна часа за 2-3 зробити. Нічого собі, ну дуже швидко, дуже швидко. Це вже у вас сноровка, це вже ви вмієте. І великий досвід. Коли людина вже навчилася, то, мабуть, простіше. Ну, такі от дві шапочки, оті, які он біля вас, та рожева і зелена, от мені дуже хочеться подивитись на них трошки ближче, показати. Катюш, якщо можна, то покажіть. Я зараз теж звертаю на них увагу, бо такий ось... малюнок, який ми тут бачимо, це такий узор, він дуже гарно виглядає, такий ялиночкою нібито, то це, мабуть, теж особливий узор, на який є там схема, так, схема в'язки. Это из японской книги, японский узор. Японский узор. Да. Японские візерунки теж мають значення, і треба їх, якщо ви вже навчились в'язати, то теж треба вивчити, мабуть, потім буде легше вже. Спочатку, мабуть, ви дивитесь, а потім вже можете самі в'язати. І це дуже збагатить ваше вміння, якщо ви вже почали в'язати. Ось така гарна в'язка, ну дуже виглядає так, дуже нарядно. І тут ми бачимо ще один модний, популярний тип такого візеруночка. Ось геометричні такі сніжинки. Дуже класні зимові сніжиночки. Подивіться, як вони гарно виглядають. Взагалі, ваша донечка буде наймоднішою, якщо ви будете використовувати саме такого типу в'язку. І ми бачимо, який гарний бубон. Тут ніколи не скажеш, що це ручна робота. Таке враження, що просто десь купили в магазині і ось потім гарно так все в'язано, ну просто неймовірна шапочка. Така шапка, це, мабуть, я не знаю, улюблена вашої донечки, так? Да, вона сама вже не знає, яка в неї любима. Багато шапок у вашої доньки. Ну, ви бачите. Оце все її. Це все її. А, нічого собі. Ну, це ще не все. Не все, не все. Ось так буває. Ось, якщо ми візьмемо, за приклад, ось такої роботи, Катюш, розкажіть. Це плет на випіску в роддом собі, я в'язала для дочки. Ось воно як, нічого собі. Це поки ви вагітні були, у вас був час і ви зробили це. Дуже гарно виглядає. Подивіться, яка гарна в'язка, скільки тут всього є. Такі узори якісь дуже гарні. З цієї сторони прям. Шишечками. І тут шишечки, бачите, як класно це все. Ну, це спицями це все робиться? Так, це все спицями. А чи використовуєте ви крючок? Чи це не потрібно вам? Ну, в основному крючок я використовую, коли щось потрібно зробити із трикотажної ніті. От, наприклад, як сумку. А сумка? В основному це літом, тому що літом ніхто в'язані речі не носить. У нас, ну, це максимум можна якусь літню шапочку із бамбука зробити крючком. На літо спіці уходять. Так, ну дивіться, якщо для того, щоб вас виписали з пологового будинку і ви в теплі тримали вашу новонароджену дитину, то це ж яка краса. Не треба, ну може і треба, звичайно, там і різні там одіяльця і те, що потрібно там для дитини, так, але буде добре, якщо ви зможете ось такою річчю загорнути вашу малечу. Да, ну на самом деле это даже не зимнее, потому что выписка у нас была в июле месяце, и так как пряжа здесь акриловая, она абсолютно не теплая, то ребенок наш не зажарился так, в таком пледе. Видите, она такая тепленькая, значит, ну, трошки. Это кажется.
Здається, а так да. Вона не дуже. Ні. Дихає, дихає, так? Угу. Ну, не знаю, я ж дивлюся, що дуже гарні в'язані речі, вони от якось використовуються більше взимку. Ну, тоді, коли холодно. Да. А влітку, ну, якось влітку якось інакше це все. І якщо вже ми носимо щось влітку, то це насправді так, як ви вже сказали. Це можуть бути сумки в'язані, чи можуть бути якісь накидочки, легенькі, да. легенькі маєчки, там щось таке. От так? Те, що в'яжеться з дуже тоненької да, ну, либо шапочки там детские, вот, с ушками там всякие разные. Ну и зараз ми ще зможемо показати вам ось таку сумочку. Теж вона дуже гарна. Подивіться, ось як вона виглядає. В'язана і круглої форми сумочка. Бачите, яка тут є китичка. Ось така сумка має замочок, можна її розщібнути, сюди щось покласти в цю сумку, так? І всередині, ось подивіться, як вона зроблена. Тут дуже добре можна дістатися до дна, навіть щось сюди покласти і защібнути, і ніхто у вас нічого з вашої сумки не забере, да. так? І ось так вона гарно може чіплятися, ось якщо ми приміряємо, то вона ось такою буде. І дуже-дуже гарно так тримається. Ну, насправді сумка класна. Якщо ви вмієте в'язати, вмієте володіти таким інструментом, як крючок, то мені здається, що це взагалі зараз повинен бути тренд. Треба да. брати його до рук і в'язати. Ну, класна, класна річ. А ви як маєте такі сумочки в своєму гардеробі? Ну, у моїй дочки, звісно. Ну, це самая большая все, із арсенала, да, поэтому вона лежить. Вашої донечки. А у дочки ну, є. То справді, да. і ще одна остання шапка у нас залишилася, просто дуже швидко покажу. Така чорного кольору. Насправді модниця. Ось чорний і з такими гарними, тонесенькими, такими рожевими вкрапленими. Ось так виглядає ця шапочка. Ну, теж прикраса для маленької дівчинки. І сьогодні мені дуже сподобалось, що ми показали, як виглядають шапки, як можна їх зв'язати власноруч. І вивчили трошечки таких найперших варіантів петель, як їх накидати і як в'язати. Одним із варіантів, це найпростіший, найлегший, це лицьові петлі, які ми сьогодні з вами вивчили. Це дуже приємно теж. Якщо будемо в'язати лише лицьовими, то ми теж можемо щось зв'язати. Звісно, от ця шапка зроблена тільки ось лицьовими так, будь петлями. Ласка, і тільки все. Такими, і все, і можна навчитися. Дуже дякую вам, Катю, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, що змогли показати речі, які є у вашої малечі, які ви зв'язали. І насправді можна так вдягати свою донечку, якщо у вас є, чи може хлопчика, так, але тут найголовніше мати настрій, мати хист, бажання і думати про своїх рідних і близьких. І справді да. тоді творчість піде, і тоді захочеться творити кожного абсолютно дня. Абсолютно вірно. Ну що ж, бажаємо вам гарного настрою, приєднуйтесь до нас завтра о 13:30. До побачення.